вітання. Сьогодні ми проговоримо про те, які бувають дані. І це лекція, яка відноситься до біостатистики, модуль «Аналіз даних та стратегічна інформація у громадському здоров'ї». А саме ми поговоримо про те, про типи та шкали даних. Одні й ті самі характеристики можуть вимірюватися по-різному. Наприклад, вік може бути представленим у роках або віковими групами. Перед тим, як робити аналіз, важливо розуміти тип даних, з якими ви працюєте. Тип даних визначає вибір методу статистичного аналізу та спосіб візуалізації, а також впливає на те, як перевіряти дані. У цій лекції ми проговоримо про різні класифікації даних та шкали вимірювання. Загалом дані поділяють на дві великі групи – це числові та категорійні. Числові дані ще називають кількісними, а категорійні – якісними. Основна відмінність між двома групами у тому, що числові дані виражені у вимірах або підрахунках, а категорійні дані – у категоріях, які відрізняються певними нечисловими характеристиками. Наприклад, ви вимірювали індекс маси тіла пацієнта. Якщо ця характеристика записана як ряд показників 17, 22, 30 – це числовий тип даних. Проте ці показники також можуть бути визначені як категорії – недостатня маса, норма, ожиріння. У цьому випадку це категорійний тип даних. Числові дані поділяють на неперервні та дискретні. Неперервні числові дані – це дані, отримані шляхом вимірювання, тобто дані, які можуть бути виражені у десяткових дробах. Натомість числові дискретні дані – це дані, отримані шляхом підрахунку або виражені у цілих числах. Дроби до них не застосовані. Наприклад, вік можна записати як 18,5 років або 18 повних років, 6 місяців і 0 днів з моменту народження. Кількість дітей у родині може бути виражена тільки у цілих числах, не може бути півтори дитини. Категорійні дані поділяють на номінальні та порядкові. У категорійних номінальних даних категорії не впорядковуються за зростанням або зменшенням певної якості. Фактично, від зміни порядку категорій сутність характеристики не зміниться. Наприклад, номінальні дані – це результат лікування. Пацієнт може вилікуватися, завершити курс лікування, не вилікуватися, померти під час лікування, чи його може бути втрачено під час лікування з інших причин – переїзд чи ув'язнення. Від зміни порядку цих категорій у відповіді на запитання про статус лікування сутність не зміниться. Категорійні порядкові дані впорядковуються за певною характеристикою. Це приклад категорійного представлення індексу маси тіла – недостатня вага, норма, надлишкова вага, ожиріння. Категорії впорядковані відповідно до збільшення маси тіла. Якщо поставити категорію «норма» між надлишкова вага та ожиріння, порядок буде порушено. Числові та категорійні дані ще класифікують за шкалою виміру. Розуміння шкали виміру дозволяє визначити, які розрахунки можна робити на даних. З категорійними даними простіше. Категорійні номінальні дані відповідають номінальній шкалі, а категорійні порядкові дані – порядковій шкалі. Числові дані і неперервні, і дискретні можуть бути виражені інтервальною шкалою або шкалою співвідношення. Є простий алгоритм, як зрозуміти, яка шкала у ваших даних. Перше запитання – чи можуть бути ваші дані впорядковані за певною характеристикою? Якщо ні, це номінальна шкала. Друге запитання – якщо дані впорядковуються, чи є сенс у різниці між значеннями? Якщо ні, це порядкова шкала. Наприклад, ми не можемо сказати, що різниця між категоріями «недостатня вага» та «норма» така сама, як між «норма» та «надлишкова вага». Проте відмінність між індексом маси тіла 17 та 20 така сама, як між 20 та 23 – 3 одиниці. Третє запитання – якщо дані впорядковуються та різниця між значеннями має сенс, чи можемо ми сказати, що нульове значення – це відсутність характеристики? Якщо ні – це інтервальна шкала, якщо так – це шкала співвідношення. Нульова кількість візитів до лікаря – це відсутність візитів. Отже, кількість візитів до лікаря – це шкала співвідношення. Нульова температура за Цельсієм не означає відсутність температури. Це інтервальна шкала. На аналіз даних також впливає, чи є залежність між окремими спостереженнями.
у межах певної характеристики. Залежні дані – це дані, які походять з повторних вимірів або пов'язаних пар у дизайнах випадок контроль. Наприклад, ви вимірювали індекс маси тіла пацієнта до та після дієти. Показники до та після – це залежні змінні. Повторні виміри по кожному пацієнту будуть більш схожими, ніж виміри різних пацієнтів. Незалежні дані – це всі інші, які не походять з повторних вимірів або пов'язаних пар. Наприклад, виміри індексу маси тіла чоловіків та жінок. Отже, важливо розуміти тип даних, щоб правильно визначати метод статистичного аналізу та спосіб візуалізації даних. Дані можуть бути числовими або категорійними, а також можуть вимірюватися за допомогою чотирьох шкал – номінальні, порядкові, інтервальні або співвідношення. І числові, і категорійні дані є залежними, якщо походять з повторних вимірів або пов'язаних пар. Натомість всі інші числові та категорійні дані є незалежними. Дякую. Це була лекція про типи та шкали даних, а далі ми детальніше поговоримо про статистичний аналіз.